Знайте, всі розмови про те, що хтось там щось не робить так, як потрібно, це внутрішня руйнація України. Вони сьогодні розкидали по всьому інтернету російські спецслужби, розкидали такі листівки інтернет, що треба піднімати народ, валити всіх, валити владу, захоплювати в Києві приміщення і дестабілізувати країну. Коли наші фахівці, а у нас дуже сильні фахівці в Україні, перевірили, звідки джерела цих інтернет-листівок, то виявилося, що на 97% вони йдуть з території Російської Федерації. Це говорить про те, що атака готується. Вони хочуть зірвати вибори 25 травня, але ми їм не дозволимо. Сьогодні в Україні відкриті всі дільниці, працюють всі кандидати в президенти, включаючи партію регіонів. Сьогодні, ви знаєте, вони намагаються відстрілювати тих колишніх керівників областей, які не підтримали сепаратизм, які не підтримали референдуми по від'єднанню території України. Вони сьогодні вже вдалися до вбивств. Але поки що я можу твердо сказати, що ті сепаратисти, про які говорять, це куплені за гроші тушки, тітушки, які боролися проти наших майданів. Вони сьогодні їх підтягнули і використовують як живий щит. Але це не рух дончан, луганчан, одеситів і харків'ян. Я була там багато разів. Я була безпосередньо в окупованих приміщеннях. Я намагалася з'ясувати, хто там знаходиться. Там є 4 групи. Перша група – це прямі спецпідрозділи ГРУ Росії. Друга група – це воєнізовані люди, які є громадянами України, такої спортивної статури, але вони за гроші знаходяться там і імітують сепаратизм. Третя група, яка там є, це п'ята колона, сім'я Януковича, син стоматолог, який вилікував зуби країні так, що досі вони усіх болять. Це ті люди, які сьогодні фінансують окремі групи, які приєднуються до сепаратистів і до реально спецслужб ГРУ. Але четверта група, то, вибачте, просто трохи люди заплуталися. Вони прийшли, тому що їх не влаштовує соціально-економічна ситуація. І вони прийшли просто там в якості, знаєте, такої м'якої підтримки. З цими людьми я веду перемовини, щоб вони залишили ці приміщення і залишили спецслужби Росії без підтримки тих декількох тисяч людей, які шукають в Росії кращого життя.